Майже 2000 вакансій з середнім розміром заробітної плати 6200 гривень пропонує закарпатцям центр зайнятості. А з 1 мільйона 250 тисяч населення зайнятими сьогодні є близько 503 тисяч. Станом на сьогодні 20 441 закарпатець знайшов роботу. Скільки звільнилося і скільки пішли, то цифра ця по різних видах скорочення, вона є навіть чуть більшою, як, ну, але ж теж у межах похибки, як було в минулому році. Бачимо зменшення робочої сили або зменшення тих наших краян, які хочуть знайти роботу. Основними ринкоутворюючими підприємствами нашого краю залишаються великі підприємства, які працюють на давальницькій сировині, виробляють продукцію практично для всього світу. Це транснаціональні компанії. Найчастіше роботодавці шукають фахівців швейного виробництва, системних в'язальників джутів, операторів автоматичної лінії. З'явилися на ринку праці вакансії медичної сестри та поліцейського. Спеціальності у галузі переробної промисловості, туристично-рекреаційної, у галузі послуг. Це і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, це і вантажники, це і електромонтери, це і водії автотранспортних засобів. Коли говорячи, це й працівники, медичні сестри, працівники галузі охорони здоров'я, що є нове, є працівники, потребують кадри, Національна поліція України. В області актуальними залишається питання трудової міграції. Жителі виїжджають в пошуках кращого життя в сусідню Польщу, Чехію чи Росію. Фахівці переконані, в уряді мали підготувати комплексну програму по збереженню трудового ресурсу в Україні. Ми 3 роки бачили, як від'їжджають люди, майже нічого не робили. Ми повинні підготувати на рівні держави комплексну програму по збереженню трудового ресурсу в Україні. Це програма мінімум, програма максимум, а ми повинні розробити стратегію розвитку нашої держави до 2030 року. Причому не просто розробити стратегію, ми повинні чіткі механізми її реалізації втілювати в життя. На сьогодні ринок України потребує робітничих професій. Тим часом, як 78% випускників області пішли здобувати вищу освіту, і тільки майже 19% робітничі професії. Тому наступного року працівники центру зайнятості планують зосередитися на профорієнтаційній роботі, передусім зі школярами та їх батьками.